Мої вітання усім. Програма «Час» в ефірі. І саме зараз ви дізнаєтеся про найголовніші події станом на 27 червня. Тож сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Силові потоки, наслідки великої зливи, дах лікарні як решето, збитки після граду. Особлива дата – сторічний ювілей, виставка зброї, арсенал Збройних сил. Життєдайна рідина, яку воду варто пити. Спалах сальмонельозу, як уберегтись від недуги. Чемпіонат України з ендуро, результати мотогонок. Злива, яка цими вихідними пройшла Закарпаттям, наробила чимало біди. Зокрема, у Рахівському районі поблизу села Луги негода спричинила інтенсивний стік води, який переріс у потужний силовий потік. Через захаращення відходами лісу, а також побутовим сміттям, стихія підтопила 23 дворогосподарства у цьому населеному пункті. Загалом постраждало 3 населені пункти. Найбільше в цьому питанні постраждало село Луги. Тут 23 дворогосподарства, з яких 15 житлові будинки підтоплені. Також постраждало село Богдан та Ведричка. Для проведення робіт залучались рятувальники від 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини та працівники місцевого лісгоспу. Було розчищено русла річок від сміття. І вода на ранок зійшла самоплином. Внаслідок стихії також було пошкоджено лінії електропередач, тим самим знеструмивши 4 населені пункти Рахівського району. Однак, як повідомили рятувальники, станом на понеділок наслідки локальної зливи вдалося ліквідувати. Наразі проводять підрахунки завданих збитків. Що ж до постраждалих, то ні загиблих, ні травмованих серед місцевого населення не виявили, повідомили в управлінні ДСНС у Закарпатській області. На місці подій працювали мої колеги. Вони побували у селах Богдан і Видричка Рахівського району і бачили, як там люди борються із наслідками негоди. Більше інформації в сюжеті. Місцеві і досі не можуть оговтатись від вчорашньої стихії. За кілька метрів центральна вулиця Ведрички перетворилася на справжню бурхливу річку. Потік змивав все на своєму шляху, завдаючи тутешнім чималої шкоди. Ладно, нанесло вода, пішла, міст загатило, міст, там все бревна від зверха з ліса. Селовий потік нісся селом на шаленій швидкості. Місцями він досягав метра заввишки. За лічені хвилини брудом замулило за 20 дворів, підмило огорожі та фундамент кількох будинків. Залило непотребом і криниці з питною водою. Повно води постійно у нас таке. Коли є наводнення, ця частина від ярку немає ні в порядку, ні в ярках. Ми постійно їх чистимо. Ніхто на це не звертає уваги. З усіх сторін отопленість. Рятувальники з самого ранку взялись відкачувати брудну воду з криниць. Насоси працюють без перестанку, аби вже після осушування всі колодці встигли продезінфікувати. Це перше, що не можемо. Аби в колодці людей була чиста вода. В селі створили навіть спеціальну депутатську комісію. Її члени відвідують кожного постраждалого від стихії жителя Видрички та описують пошкоджене майно і фіксують завдані бурхливим потоком збитки. Пройшла локальна така стихія, яка наробила багато шкоди людям у вчасному секторі. Не помістилася русло річки в центральний міст і хлинула вода по території присадибних ділянок і, зокрема, по основна маса води по центральній вулиці Лесі Українки. Працює техніка і на дорозі. Розчистку проїжджого полотна розпочали ще в неділю ввечері, адже рух в цьому напрямку був практично призупинений. Багато роботи із розчисткою мостів. Саме вони стали причиною заторів і, відповідно, переливання води на людські обійстя. Місцеві не приховують обурення від того, що трапилось, та пояснюють все по-своєму. Ліс вирубаний, за собою очистку не роблю в лісі, хлам тут лишають на тому. І все, начальство підписало, другу лісосіку їм дає, а то все хлам тут стоїть у лісі. Хто тут буде чистити? Глибина волоків на тому. І то всі волоки, все тут грязь, то та йде у річку на тому. Ні кашиців немає, нічого на світі на сто. А хто страждає, ми страждаємо. Люди бідкаються також і на те, що цьогоріч на урожай можуть і не чекати. Картопля, квасоля, кукурудза та інша городина просто залита намулом і вже починає гнити. Заледве вдалося врятувати свійську худобу, адже вода та бруд заливала і хліви. Сьогодні було. Все ж ми відчищували, бо дедіну корову та й свиню. Поки триває ліквідація наслідків стихії, люди готуються до найгіршого. Синоптики знову прогнозують зливи і значне підвищення рівня води у гірських річках. Тож подібне може тут трапитися знову.
Від негоди минулого тижня неабияк постраждало і Мукачево. Дах дитячої обласної лікарні після граду весь у дірках. Просили допомоги і у міста, і в області. Проте найшвидше зреагували сусіди-угорці. Вони надали закладу плівку, аби тимчасово перекрити дах. Однак буря, що пройшла сьогодні вночі, частину плівки понищила. Більше розповість Олександра Балух. Пошкодження великі, на одній половині майже 100% пошкоджений дах, на другій половині біля 60% даху пошкоджено, тобто потрібно заміняти весь дах на будівлі хірургічного корпусу. Відновлення потребує чималих коштів, зізнається головний лікар. Каже, зверталася і до міського відділу надзвичайних ситуацій, і до обласного, писала меру, однак поки результату немає. А збитків у понад 700 тисяч гривень. Поза як ситуація вимагає негайного вирішення, головний лікар знайшов ужгородського підприємця, який без передоплати надав лікарні потрібний матеріал. На жаль, Мукачівський ні один не відгукнувся на наші прохання, лише було передоплату і так далі. Ми знайшли в Ужгороді підприємця, котрий нам без передплати, без того завезений був матеріал, і ми вже договір склали і будемо оплачувати ці наші розхідні матеріали. Знайшли підрядчика, котрий теж фактично в довг нам буде проводити ці роботи, і роботи вже розпочаті. Ми в суботу закрили плівкою дах, хоча була і буря сьогодні вночі, але пошкоджень невеликі були там, затікання води були незначні. Варто сподіватися, що область таки виділить кошти на відновлення даху і його вдасться полагодити у найкоротші терміни. СБУ оголосила підозру екс-закарпатцю за створення терористичної групи у складі ДНР. На початку 2016 року зловмисник створив так званий підрозділ спеціального призначення «Витязь» Міністерства транспорту ДНР, керував цим незаконним збройним формуванням та брав участь в обстрілах позицій Збройних сил України і цивільних об'єктів у районі Авдіївка, Ясинувати на Донеччині. Оскільки цей громадянин із кінця 2014 року перебуває на тимчасово окупованій території України, СБУ оголосила його у розшук. Вживаються всі заходи для притягнення зловмисника до кримінальної відповідальності. В Ужгороді затримали наркоділка. Екіпаж патрульних помітив чоловіка на вулиці Капушанській, який поводився підозріло. Коли полісмени підійшли, чоловік помітно занервував. Правоохоронці побачили, як він намагався непомітно викинути із кишені паперовий згорток. Полісмени викликали слідчо-оперативну групу, які засвідчили, що у згортку була речовина коричневого кольору, схожа на марихуану, можливо, із домішками інших хімічних речовин психотропної дії. 42-річного чоловіка затримали. У Мукачеві знову стріляли. Жертв немає. 27-річний місцевий житель повідомив патрульним, що у нього стріляла невідома особа біля одного із магазинів на вулиці Підопригори. Оглянувши прилеглу територію, правоохоронці знайшли стрілка. Він зізнався, що посварився із потерпілим і вистрілив у нього із пневматичної зброї. На місце полісмени викликали слідчих, які надалі займатимуться справою. Життю і здоров'ю постраждалого нічого не загрожує. У Барвінку сталася аварія, є потерпілі. На автодорозі Київ-Чоп при в'їзді в Ужгород в ДТП потрапили два автомобілі – «Ауді» і «Нісан». Водій «Нісана» намагалася повернути ліворуч із крайнього правого ряду і, не впевнившись у безпеці маневру, допустила зіткнення із «Ауді А6». Двох пасажирів «Ауді» доправили до лікарні, інформують в управлінні патрульної поліції Ужгорода і Мукачева. У Мукачеві водій БМВ протаранив скульптуру Діви Марії. Аварія сталася на кільцевій розв'язці на перехресті вулиць Ужгородська, Карпенка-Карого та Червоноармійська. Чоловік не впорався із керуванням і просто вдарився в монумент. За попередніми даними, він був у нетверезому стані або під дією інших стимуляторів. Офіційні деталі згодом. До 20-ї річниці прийняття Конституції України Збройні сили організували виставку зброї. Ужгородці та гості міста мали змогу побачити військову техніку, пістолети, серію фортів, у тому числі найновіший форт 224 та автоматичну зброю. Окрім цього, всі охочі мали нагоду позмагатися у різних видах спорту та долучитися до благодійності.
Кулемети, пістолети, шеврони, БТР. Вся ця виставка приурочена до Дня Конституції та на підтримку Збройних сил України та ветеранів. І, звісно, для заохочення молоді до вступу до лав силових структур. Серед збройного арсеналу бачимо зброю українського та радянських виробництва. АКС-74У, АКМС і снайперська гвинтівка «Дровно». Отакже пулемети РПК, ПК і АГС. Відрізняються трохи ТТХ, там міськість патронів в магазинах і дальність польоту кулі. Неподалік і стенд із багатьма шевронами. Їх власник Іван Балашов. Учасник бойових дій з Афганістану. Розповідає, що має їх до 1500. До того ж, різних країн світу. Почав їх колекціонувати ще 15 років тому під час служби. А тут маємо лише частинку з української колекції, до якої, крім шевронів, входить і інша військова символіка. Тут близько 120 шевронів. Ні, тут представлені шеврони в основному бойових підрозділів, Збройних сил України, Національної гвардії, поліції та інших силових структур. А щоб підвищити юридичну підкованість громадян, є і представник Гельсінської спілки з прав людини. Тут допоможуть правильно заповнити документи та отримати всі необхідні відповіді стосовно юриспруденції. Мета організації – спонукати людей писати інформаційні запити, а не замовчувати проблеми. Це потрібно для кращої комунікації з владою. До речі, за час існування спілки в Ужгороді громадськість найбільше цікавиться земельними питаннями та ОСББ. Цікавить людей питання, чому погане дорожнє покриття, чому не ремонтуються прибудинкові території. Вона сама має заповнити, вона має розуміти, що це не, що це має бути її традицією, тобто це контроль влади, це мета цього заходу – комунікацію з владою. Якщо кожен з нас напише хоча б один інформаційний запит, відповідно, ми набагато якісніше почнемо жити. Відвідувачі також мають змогу взяти участь у спортивних змаганнях, передбачених програмою заходу, та стати учасниками благодійності. Всі кошти, вилучені від продажу напоїв, йдуть на підтримку закарпатських військових, зокрема 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Небезпека укусів змій зростає. Днями на 13-річного мукачівця напала гадюка. Принаймні, таку інформацію швидко розповсюдили в інтернеті. Юнака дійсно госпіталізували до відділення анестезіології дитячої обласної лікарні. Відтак хлопцям перевели до педіатричного відділення, оскільки слідів укусу лікарі не виявили. Швидше за все, хлопчика просто налякав вуж. Оцей випадок, котрий був, значить, тут не кваліфікується. Спершу думалося, що може дійсно укус змії, але там слідів від укуса немає. Там була лише царапинка від других якихось причин, але немає слідів укуса. І думаю, що це пов'язано з тим, що біля водоймищ там обітають вужі, і це можливо налякало якраз поблизу, якраз був той вуж, можливо, біля ноги той вуж, але не було проявів укусу змії, не було реакції від укусу зміїв, не було отруєння від цього укусу. Тому була надана допомога спершу в відділенні анестезіологічно-інтенсивної терапії. Вже на другий день дитину перевели в звичайне відділення, так як проявів отруєння немає. Все ж лікарі застерігають всіх бути обережними. У разі укусу передусім необхідно накласти на уражене місце стерильну антисептичну пов'язку, потім якнайшвидше транспортувати потерпілого до найближчого медичного закладу. У Солотвині відпочивальників труїть димом від сміття, що тут спалюють. Влітку Солоні озера приваблюють багатьох туристів, але в зоні відпочинку з'являється все більше нових стихійних сміттєзвалищ. Днями журналісти інтернет-порталу Тячів.ком зафіксували, як за кілька метрів від туристичних баз місцеві привезли повний мікроавтобус сміття, вивантажили його і підпалили, після чого безкарно поїхали геть. Тим часом отруєний дим розповсюджувався по зоні відпочинку. Гостре інфекційне захворювання, що передається через необроблені сирі яйця, за статистикою, щороку вражає близько 300 жителів області. Сальмонельоз. Захворіти цією недугою влітку удвічі простіше. На Закарпатті вже зареєстровано кілька випадків хвороби. Як вберегтись – дивіться в сюжеті.
Тепла пора настала, от і з'явилися перші літні випадки сальмонельозу. Протягом останніх 20 днів до інфекційного відділення Берегівської районної лікарні з підтвердженим діагнозом потрапило 10 пацієнтів із різних частин району. Медики переконані, виявлені випадки між собою не пов'язані. Проте застерігають жителів, теплий період сальмонельозу, як правило, виявляють більше. Актуальність зберігається. Спорадичні випадки сальмонельозу, вони були, є і, очевидно, будуть, враховуючи ті особливості, про які я вже сказав. На щастя, не маємо, за останні роки не було, і дуже надіємося, що не буде спалахів цієї хвороби. Значить, що стосується кількості, то приблизно в області реєструється на протязі року біля 220-210 до 250 випадків. Недуг дає про себе знати досить гостро. Сильні шлункові розлади, інтоксикація, підвищення температури тіла. Інколи хвороба протікає з ознаками, схожими на апендицит. Збудником інфекції є бактерія сальмонела. Підчепити яку найчастіше можна через курячі яйця. Птахи можуть бути носіями цієї інфекції. Тобто птахи, тобто кури, вони, причому це не мусять бути дійсно лише кури, можуть бути і качки. Вона може бути і зверху на яйцях, в деяких випадках може бути навіть і всередині. Одним словом, вживання сирих або недостатньо термічно оброблених яєць може закінчитись не зовсім приємно. Медики нагадують, варто дотримуватися загальних правил гігієни, не купувати продукти на так званих стихійних ринках при дорозі, особливо в спеку, не залишати продукти не в холодильнику більше, ніж на 2 години, вживати тільки перевірену воду. Закарпатці кажуть, про таку інфекцію знають, діляться своїми методами профілактики. Воду кип'ятити треба, там це від яєць, сирі яйця не можна їсти, тож треба яйця варити. Стараємося мити просто руки чаще, і овочі мити, і все. В цілях дезінфекції нічого не даємо, як би, вот так от просто стараємося. Просто все мити, смотреть, щоб нічого грязного не попадало. Стараємося їсти продукти свіжі, свої, з дачі. Якщо купляти, то таких людей, що знаємо. Руки треба, звичайно, мити обов'язково, коли з вулиці приходимо. Сирі яйця хіба домашні, які знаємо точно, що тварина. Визначити хворобу можуть тільки фахівці, тому лікарі застерігають, за появи найменших проблем із здоров'ям потрібно одразу звернутися за медичною допомогою. Адже сальмонельоз швидко дає зневоднення організму, що призводить до розвитку ускладнень. Все живе на землі не може обійтися без води. Вона може надати життєвих сил надовго та сприяти довголіттю, а може і мати зворотній вплив. Яку воду варто пити, щоб не нашкодити собі, дізнавайтеся з наступного сюжету. Тіло людини на 70% складається з води, тому важливо знати, яку воду ми п'ємо. З дитинства нас навчають, що найкраще пити кип'ячену або дистильовану воду, оскільки термообробка вбиває шкідливі бактерії. Та варто пам'ятати, що разом із ними зникають і корисні мінерали, калій і натрій, мікроелементи, необхідні для роботи клітин. Водопровідна ж вода містить у собі велику кількість хлору, а тому придатна в найкращому випадку тільки для гігієнічних процедур та миття посуду. По рекомендаціях на сьогоднішній день, все-таки вода з водопроводів в нашій державі, можемо так сказати, вона потребує до очистки. Тому що використовується для знезараження, звичайно, хлор. Хлор – це небезпечні сполуки, які залишаються залишкової кількості в водопровідній воді. Тому ця вода має бути дехлорована. Вона має бути позбавлена домішок, які можуть по ходу, по каналізації домішуватися. Це іржа, це будь-які інші. Популярними серед закарпатців є також природні водні джерела. Але вода з них не завжди корисна. Безпосередньо на її стан впливає склад ґрунтів. Він працює як свого роду природній фільтр, формуючи мінеральний склад. На жаль, ця вода не є стандартизована. Її жодна контролююча структура не перевіряла особливо на органічний, на вміст органічних сполук. Так, вона не хлорована, її ніхто не хлорував, але на сьогоднішній день наше суспільство настільки забруднює наші землі, ліси, що кількість мікроорганізмів може непроконтрольованою бути. Кількість органічних сполук, тобто це продукти гниття рослин, коріння, все. Тобто все, що є в ґрунті, воно потрапляє в цю воду. Для профілактики багатьох захворювань достатньо пити слабу мінералізовану воду, в котрій вміст іонів кальцію не перевищує 20 міліграмів на літр. Саме така м'яка за складом вода характерна для регіонів з найбільшою кількістю довгожителів. Але варто не забувати і про інші складові правильної води. В ній повинна бути помірна кількість не тільки кальцію,
каліцію, але й калію, магнію, сірки, солей, сульфатів та інших мікроелементів. 1,5-2 літри слабомінералізованої води на день допоможуть очистити організм від шлаків, токсинів, виводять шкідливі та небезпечні речовини. Така вода постачає в кожну клітину організму кисень та інші необхідні речовини. Бутильована вода, тобто вода питна столова, однозначно тут перевага надається тим виробникам, якому довіряє власне споживач. Тобто це має бути виробник, який чітко заявляє все, що він виконував з водою на стадії відбору. Тобто де забиралася вода, це скважина, чи це є вода, яка відстояна, чи це є вода, яка оброблена хімічно, чи тільки за допомогою якихось реактивів, чи містить консерванти. Тому що це дуже важливо, тому що ми споживаємо воду, вже ми довіряємо виробнику. До переліку слабомінералізованих вод Закарпаття відносять поляну срібну. В ній збалансована кількість мінералів та мікроелементів, які допоможуть зберегти ваше життя та здоров'я надовго. Життєдайну воду, вочевидь, пила і жителька Великобритнянщини Марія Брашко, яка днями відзначила 100-річний ювілей. Хоча доля жінки склалася непросто. З дитинства глухоніма, з малих літ працювала у наймах, про її родину жодних відомостей. Ще у повоєнні роки пані Марію прихистила родина Герзаничів. На той момент жінці було більше 30 років. За свої 100 років жінка пережила багато моментів, як приємних, так і не дуже. З нагоди ювілею жінку, доля якої склалася нелегко, привітав і народний депутат України Василь Петьовка. Більше про життя і секрети довголіття іменинниці, а також про вітання для неї у сюжеті. Зараз про жінку піклується внучка чоловіка, який її знайшов. Офіційним опікуном 100-річної Марії Брашко є мати пані Оксани. Незважаючи на обставини, на відсутність кровного зв'язку, пані Марія ніколи не була чужою у нашій сім'ї, зізнається жінка, яка зараз і опікується бабусею. Ось уже більше піввіку, десь приблизно 60 років вона живе в нашій сім'ї. Жила з моєю бабусею, дідусем, потім з мамою, з татом, зараз уже я і вже наслідник є, мій син Максим. Усе життя пані Марія випасала худобу. Внучка каже, що це було її роботою і захопленням водночас. Через фізичні вади, звісно ж, вона потребувала особливого догляду. Часом з нею буває складно, але родина вже звикла до труднощів, зізнається пані Оксана. Я народилася, вона вже тут. І вона якби мені бабка і бабка. Так само мій Максим. Я пам'ятаю, коли він був менший, вона трошки була ще при добрішому здоров'ї, то вони навіть м'яч у дворі бавили. Люди йдуть по селі, кажуть, Марча м'яч з Максимом бавить, ти диви. Марча, я прийшла до школи на роботу, мій вчитель фізкультури каже, ваша Марча м'яч з Максимом бавила. Я кажу, ну та якої то бавлення, вона з паличкою стоїть, так трошки підталкує. Ну він теж ще такий маленький, роки 3-4, як він може? Ці 93, йому 3. Ну якраз вони зійшлися, обоє такі, що і один не вміє сильно, і другий. До 1996 року у Марії Брашко не було навіть паспорта. Могла оформити його пані Марії уже згодом її офіційний опікун Катерина Герзанич. Відтак жінці вдалося отримати інвалідність другої групи, за рахунок чого вона й має мінімальну пенсію. Це вже були роки суверенної незалежної України. Доти я не маю уявлення, як вона жила досі, ну, без паспорта. Це вже таки вона вже була в поважному віці. Мама каже, Боже, помре людина, ні паспорта, як поховаємо? Хоча дійсно, ну, хоч не говориться за похорон і так далі, тут кожного дня. Але це актуальне питання. От помре і що далі? Ну, хай слава Богу живе, вже пройшло 20 років з того часу, як мама каже, помре, а паспорта нема. За свої 100 років жінка ніколи не хворіла, жодних ліків не приймала. Щодо секрету довголіття, внучка каже, він простий. Секрет довголіття, ну то на мою думку, полягає в тому, що ну, вона якби не дуже переймається тими нашими сьогоднішніми турботами, проблемами, безгрошів'ям і так далі. Тепле їсти дали, в хаті тепло, чисто, накормили. І добре, їй не треба там чогось надзвичайного, і вона не думає, що о, як би там на завтра зробити або ще щось. Раз. По-друге, за все життя в неї ж ніколи не було ніяких шкідливих звичок. Там
пити, курити і так далі. Можливо, і в тому. Пані Марію знає усе село. Її люблять і поважають. Привітав зі сторічним ювілеєм бабусю від імені народного депутата Василя Петьовки Михайло Штивко. Пам'ятає, що відколи живе? Ну і це вітання. Та... з днем народження. Пані Марії побажали ще міцнішого здоров'я, а у подарунок від народного депутата вручила телевізор. 24 червня на Свалявщині стартував перший етап чемпіонату України з ендуро. Це дисципліна мотоспорту і велоспорту, змагання, в які проходять на дорогах із різним покриттям і по пересіченій місцевості з дотриманням заданого графіку руху. Більше про результати чемпіонату у сюжеті. Розпочалося все з офіційного відкриття у Свалявському міському палаці культури, де судді ознайомили учасників із мототрасою «Домашник», на якій доведеться виборювати звання найкращого та офіційними правилами чемпіонату. Наступного дня у селі Голубине Свалявського району стартували власне змагання. Три дні фактичні змагання, але два дні вони борються на трасі. Це траса від 40 до 80 кілометрів може бути. І вони борються в лісі там з перешкодами, з річками, з колодами. І ще окремо є в них тести, де вони проходять на час. До Голубиного приїхали 32 учасники з усієї України і один із Німеччини. Денис – зі Львова. Катається чоловік усе життя, а от бере участь у змаганнях уже понад 10 років. Каже, як і усім, хоче перемогти. Треба виграти чемпіонат України. Траса учасникам подобається. Багато перешкод і від цього тільки цікавіше. Однак через неймовірну спеку їздити набагато важче, кажуть спортсмени. Рятуються як можуть. На цих змаганнях учасники ділилися за категоріями і класами. В цих змаганнях є 8 категорій. Клас юніор, де спортсмени віком 16 до 23 років. Клас Е1, Е2, Е3 чоловіки. Клас жінки є. Просто в нас сьогодні якось так вийшло, що нема жінок, які приймають участь, але взагалі-то приймають участь жінки, клас ветерани і аматори. За останні 20 років на Закарпатті вперше провели всеукраїнські змагання з ендуро. Це цікавий і видовищний вид спорту, тому і вболівальників було чимало. Завтра, 28 червня, на Закарпатті пройде традиційний парад наречених. Після дворічної перерви свято проведуть знову. У заході беруть участь фотографи та відеооператори, представники ринку весільних послуг. Під час параду проведуть конкурси серед наречених за кількома номінаціями, серед яких найкраща сукня, найкраща зачіска, найкращий макіяж, букет та інші. Гроші, що зберуть упродовж свята і так званого танцю молодих, передадуть на потреби дітей-сиріт. Також на параді наречених будуть присутні представники руху підтримки закарпатських військових, що збиратимуть кошти на потреби бійців. Такі події підсумували 27 червня. Це був останній сюжет на сьогодні. У наступних випусках новин наші журналісти розкажуть про таке. Реформування медицини, приєднання до селищної лікарні, стихійне сміттєзвалище, хто прибиратиме, фестиваль сили, кремезні змагання. На цьому у нас все на сьогодні. Бажаємо вам вдалих вихідних. Дякуємо за увагу. На все добре!